І знову на Рівненщині сталася аварія, винуватець якої з місця пригоди зник. Цього разу на під'їзді до Рівного водій невстановленого автомобіля збив 45-річного Сергія, жителя села Колодинка. Чоловік стояв на проїзній частині та міняв праве колесо у своєму автомобілі ВАЗ-2106. Саме там на нього наїхав водій невстановленого транспортного засобу. Ми стояли збоку на тротуарі, на зоні. Він вдруг удар такий. Удар по касаті. Він полетів. Ми зразу кинулись до нього. Не звернули увагу свою машину, ми кинулись до нього. Кричить, що нога. А це таке враження, що він ще додав газу і пішов прямо. Так що... Машину не бачили яка? Машину не бачили, схоже на живу. Від зіткнення Сергія відкинуло в сторону. Чоловіка госпіталізували у травматологічне відділення Рівненської міської лікарні із переломом кісток правої гомілки. А особу втікача та автомобіль, яким він керував, встановлюють слідчі.